У природничо-математичному ліцеї закінчилася оздоровча зміна. За два тижні табір відвідали понад 100 дітей, причому близько половини з них – учні інших шкіл міста. Вони відпочивали у профільних загонах – фізико-математичному та хіміко-біологічному. Побував на закритті зміни наш журналіст Богдан Малецький. Цього року природничо-математичний ліцей став центром відпочинку коломийських обдарованих школярів. У закладі працювало два загони, один із них – фізико-математичний. На заключному занятті юні математики провели цікаві вікторини. Всіх переможців нагородили грамотами, а керівники профільного табору стверджують, що діти, які два тижні відвідували математичні модулі, дуже талановиті. Школярі висловили бажання ще два тижні провести у такому таборі. Табір триває на протязі 14 днів. Табір відвідує у нас 24 учні. Це обдаровані учні з різних шкіл міста Коломиї. Ми намагаємося зробити так, щоб діти себе максимально комфортно почували у нас в таборі. Проводимо різні цікаві конкурси. Вихователі у нас проводять різні позакласні заходи, спортивні ігри. Я дуже люблю математику. Заняття математикою, і також мені дуже подобаються конкурси, які тут влаштовуються. Який конкурс тобі сподобався найбільше, коли ти був тут в таборі, і чому саме? Мені сподобався оцей конкурс детективів, оскільки він розвиває логіку і зорову пам'ять. Ще в одному профільному загоні об'єдналися хіміки та біологи. Щодня діти проводили багато дослідів та знайомилися з новинами природничого законодавства. Керівники цього профільного табору допомагали дітям досліджувати різні явища. А юні хіміки та біологи розповіли, що зустріли у ліцеї нових друзів. В нашому таборі по списку 22 учнів. Кожен день є ці учні, бо їм дуже цікаво. Вони відпочивають, вони харчуються, вони удосконалюють свої знання, набувають нових знань. Їм дуже цікаво, вони дуже задоволені. І в нас є екскурсії. У нас, наприклад, була екскурсія у санепідемстанцію. Вихованці виявляли, як йдуть дослідження води, на якість води, на твердість води, на вміст в цій воді нітратів, на вміст сполук ферму, на вміст в продуктах харчування отрутохімікатів. Вони були в БАК-лабораторії. Мені запам'яталися дуже багато різних екскурсій, які ми робили на станцію юних натуралістів. Також екскурсія на саме педагогічну станцію, де нам розказували, як виявляють вміст нітратів і пестицидів у продуктах, як перевіряють воду на її чистоту. Також мені сподобалися дуже цікаві заняття з вчителями, які проводили на вчителька хімії з гімназії, вчителі 9-ї школи дуже цікаво проводили з нами час. Також вчителька з 4-ї школи розказувала нам про воду дуже інтересні факти і цікаві, які мені ще були невідомі. Щодня для ліцеїстів та школярів організовували екскурсії. Відвідали діти коломийські музеї, побували на екскурсіях в Яремчі. Також учнів водили на вистави в обласний драматичний академічний театр імені Озаркевича. Директор ліцею Ганна Пасічна каже, що кожна дитина в таборі не залишилася поза увагою вихователів. А ще керівник закладу запросила всіх бажаючих до природничо-математичного на навчання. Ми дуже раді зустріти в стінах нашого ліцею всіх дітей, які бажають поглибити свої знання з хімії, біології, фізики і математики. Ми запрошуємо до нас на навчання дітей міста і Коломийського району. У понеділок табірна зміна закінчилася. На урочистій лінійці дирекція нагородила всіх активістів. Також для дітей організували святковий обід. А ще у ліцеї харчувалися учні кількох коломийських шкіл. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».